Зруйнована база відпочинку у Коблево та 5 разів артилерію по Очакову – такі наслідки російських обстрілів на Миколаївщині. Військовослужбовця одного з ТЦК Миколаївщини протезують у Вінниці. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, в ніч проти 19 липня російська армія атакувала Коблівську громаду. Зруйнована база відпочинку у рекреаційній зоні на узбережжі моря. Поранено 2 людини. Одна з них перебуває у лікарні. Протягом доби 18 липня армія Російської Федерації 5 разів обстрілювала Очаківську громаду. Артилерією били по місту. Поранених та загиблих немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. В ніч проти 19 липня українські сили протиповітряної оборони над Миколаївщиною збили 2 дрони типу «Шахід-136», запущені російською армією. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Внаслідок повітряних боїв та падіння уламків загорілися об'єкти рекреаційної зони Коблівської громади Миколаївської області. Поранені 2 людини, одна з них госпіталізована. Вночі десь у два прилетіло 2 шахеди та й все. А потім 4 ракети. Шум ракети якраз пролітала. Ми її бачили навіть. І дрон побачив, як вийшли на вулицю. Потім вибух. Ну і все. Далі тихо було. На місці прибули чергові короволи 8-19 державних пожежних частин, а також працювало відділення сільської пожежної охорони Коблеве. Так як вогонь охопив значну площу, вогнеборці приборкували пожежу навіть під час повторної хвилі ворожої атаки. Вибуховою хвилею було пошкоджено поряд розташовані будівлі, а також автомобіль сільської пожежної охорони. Поліція проводить слідчі дії у рамках розслідування кримінальних проваджень, розпочатих за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», повідомив заступник начальник слідчого управління поліції Едуард Соловйов. Все за шахты, там, где перегорела проводка, поэтому и перегорела проводка, потому что заливала дождями, а теперь заливает смолой. Тетяна – мешканка будинку за адресою вулиця Крилова, 12/3, розповідає, протягом ночі встигає накрапати до 1/2 тазика рідини коричневого кольору. Капає, особливо ночі, тому що нагрівається днем криша, а смола розплавляється, і потім всю ніч капає, і він набирається. Схожа ситуація і в інших квартирах. Спочатку була одна капелька. Спочатку була одна крапля такого іржавого кольору. Зараз стає більше. Крапає більше і більше. Краплі стають більшими. Підрядник не може знайти причину, чому воно тече постійно. Вату клали в калюжі, там озера були просто. Ремонт покрівлі тут завершили в грудні 2022 року. Коли погода стала теплішою, конденсат коричневого кольору почав проявлятись на стелях, розповіли мешканці будинку, з якими ми спілкувались. Замовник ремонтних робіт – департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Заступник директора Артем Сапожник говорить, отримували скарги від людей. Наші технічні спеціалісти виїжджали на місце разом з підрядною організацією, після чого нами було написано листа на підрядну організацію та особу, яка здійснювала технічний нагляд, з вимогою провести додаткове обстеження, виявити причини такого затікання та в рамках гарантійного строку усунути ці недоліки. Представники підрядної організації будівельна компанія «Контакт Жилбуд» 14 липня приїхали на об'єкт для встановлення додаткових флюгарок. Це от флюгарка, через яку виводиться пар зі всієї кроплі. Виходить, по центру кроплі йде паровиводний канал, через який виходить конденсат і влага, тобто вентиляція криші. Суспільне надіслало інформаційний запит для отримання коментаря представниками компанії «Контакт Жилбуд». Капітальний ремонт покрівлі коштував міському бюджету 3,5 мільйони гривень, розповів Артем Сапожник. Проєктування капітального ремонту покрівлі коштувало близько 50 тисяч гривень. Фізична особа-підприємець Дарія Григоренко телефоном повідомила. Проєкт виконаний правильно. Пройшов експертизу. Олександр Сухоруков – фізична особа-підприємець, який здійснював технічний нагляд за роботою. Телефоном пояснив – протікання зі стель на 5-х поверхах будинка – конденсат через зміну температури. Чоловік говорить, встановлення 10 додаткових флюгарок повинно вирішити проблему. Так,
роботи виконані згідно проєкту. Роботи виконані згідно з проєктом. У нас стоїть 8 флюгарок, але їх виявилось недостатньо. Нема такої тяги, провітрювання. Точка роси повинна була спрацювати, але вона не спрацювала. Зараз ми додали ще 10 флюгарок за згодою із проєктантом. За словами Олександра Сухорукова, після встановлення додаткових флюгарок знадобиться місяць, аби конденсат припинив стікати в квартири. Або вина проєктанта, або вина підрядника. Тобто тут іншої вини не може бути. Тобто є проєкт, який передбачає усі заходи з облаштування цієї покрівлі, щоб вона була якісною і прослужила в рамках гарантійного строку. І є підрядник, який виконує роботи під наглядом автора проєкту, це називається авторський нагляд, і спеціалісту, який здійснює технічний нагляд. Тому в даному випадку ми в будь-якому разі наполягаємо, щоб підрядник усунув ці недоліки. Вважаємо, що це саме його, скажімо, зона відповідальності, і ми будемо на цьому наполягати. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Георгію Хомику 36. Чоловік служить стрільцем у Миколаївському корабельному центрі комплектування. Поранення отримав в ході наступу на Херсонському напрямку 8 вересня 2022 року. Тоді чоловік воював у складі 46-ї бригади гранатометником. Буде протез, в принципі, я і без протезу багато чого роблю. З протезом буде легше. Лікарі поранення Георгія занотували так. Вогнепальне уламкове поранення лівого плечового суглобу та плеча з травматичною ампутацією лівого плеча на рівні нижньої третини та вогнепальне уламкове сліпе поранення середньої третини лівого стегна з наявністю сторонніх тіл. Травма важкого ступеню. Фізіотерапія, процедури, масаж. Приміряли вже протез, він на стадії майже виготовлений. Трошки так, все зразу зійшлося. Фізична терапевтиня Марія, яка працює з Георгієм, говорить, що перед протезуванням першочергово потрібно сформувати куксу та підготувати м'язи. Після втрати кінцівки, зрозуміло, м'язи втрачають свій тонус, втрачають свою силу, тобто він вже не може підняти таку вагу, яку міг раніше. А протез він так само має свою вагу, з ним треба працювати. І тому для того, щоб тоді після протезування він міг добре функціонувати протезом, ми маємо підготовувати м'язи, додати їм форму, силу, для того, щоб він користувався протезом. Спочатку планують встановити механічний протез. Функціонально так, тобто я зможу там підняти щось, положити, взяти. Приблизно через рік, коли м'язи на коксі стабілізуються, можна буде працювати над біонічним протезуванням. Так Георгію сказали лікарі. Процес механічного протезування триває близько місяця. У Вінницький ортопед-сервіс-центр чоловік прибув 8 липня. Закінчити протезування планують до кінця місяця. Заклад чоловік знайшов сам. Всі процедури та виготовлення протезу для нього безкоштовні, розповів Георгій. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Вінниця, Миколаїв. У 4 класі Шевченківської школи навчається донька Тетяни. Жінка розповідає, 3 роки дистанційного навчання погано впливають на ефективність здобуття знань. Вже близько 3 років триває дистанційне навчання, яке негативно відображається на психологічному розвитку наших дітей, на якості освіти. Дуже. Коли я піду вже до школи, мамо, давай, пішли, будемо вчитися, Світлана Миколаївна, я спілкуватися з однолітками, це взагалі мрія. У квітні 2022 року внаслідок обстрілів з боку російських військ будівля школи зазнала руйнувань. Снаряди пошкодили дах школи, навчальні класи на 2-му поверсі та кабінети на 1-му, говорить директорка Ольга Ясенко. Пошкоджень школа зазнала, мабуть, від початку квітня вже. Коли розпочалися ось активні бойові дії на території нашого села, зразу ж школа зазнала пошкоджень. Було прильотів декілька на території школи. Прильот був у сам кабінет біології на 2-му поверсі. Зараз у нас розпочали відновлювати дах школи, це тільки початок. І зразу вікна, паралельно вставляють вікна у школі. Потім планується також підвал на 120 учнів, тобто захисне укриття.
Ремонтні роботи коштуватимуть понад 7 мільйонів гривень, говорить голова громади Олег Пилипенко. Тобто в нас виготовлені за кошти місцевого бюджету повністю проектно-кошторисна документація по капітальному ремонту даху. Тут буде новий дах. І самі ремонтні роботи проводяться за кошти приватного інвестора. Всього роботи будуть проведені на суму більше 7 мільйонів. Також будуть встановлені вікна. Вікна були закуплені майже на 2 мільйона гривень за залишки освітньої субвенції в кінці минулого року. І також ми за кошти місцевого бюджету фінансуватимемо встановлення цих вікон. Наступним етапом будуть ремонтні роботи у підвалі для безпеки дітей під час повітряної тривоги, а також у навчальних кабінетах, говорить Олег Пилипенко. За словами голови, Шевченківський ліцей – найдороговартісний об'єкт у громаді. Початок офлайн-навчання планується по завершенню усіх ремонтних робіт. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Дивитися Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.